Вулиця Хліборобська у селі Зелений Гай на Дубенщині. Багато років вона була в аварійному стані. Терпець мешканців увірвався. Вони вирішили ремонтувати дорогу самостійно. Жителі об'єдналися, почали ремонтні роботи. Уже встигли залатати щебенем найбільш проблемні ділянки вулиці. Ми вирішили дійсно зробити. Погана була дорога, великі калюжі були, ями. Ось така справа. То ми вирішили громадою нашої вулиці зібратися і зробити хоча б щось мінімальне, стартанути, щоб показати приклад. Мешканцям Хліборобської на ремонт вулиці вдалося зібрати близько 200 тисяч гривень. Долучилися до ініціативи і місцеві підприємці. Дехто допоміг зі спеціальною сумішю, якою покриватимуть дорогу, а Володимир Тарасюк виділив спеціальний самосвал. Хочуть завершити мінімальний ремонт дороги якнайшвидше. Якщо ми сьогодні все до пуття доведемо, то, в принципі, процентів 70 дорога буде зроблена. Звісно, асфальт не буде покриття. Таке суміш. На асфальт коштів не хватить, ви що? Нам прийдеться хати попродавати, щоб асфальт положити. Пані Галина мешкає на цій вулиці з самого дитинства. Розповідає, дорога була в дуже жахливому стані. Інколи там робили мінімальний ремонт, втім по тому все поверталося по новій. І жителям доводилося знову ходити по вибоїнах. Дорога буде краще, так вже не було, я, допустим, машини не маю, на скутері не можна було проїхати, ти їдеш як по серпантині, а тепер вже ж трохи вимостять, то щось трошки буде краще. У Варковицькій тергромаді допомогли людям зі спецтехнікою, ескалатором та грейдером. Очільник громади Юрій Парфенюк захоплюється такою ініціативою мешканців вулиці Хліборобська. Також відзначає і місцевих підприємців, яким небайдужий благоустрій села. Тут велика подяка тим людям, які хочуть щось зробити. І дуже велика подяка нашим підприємцям, які допомагають. Перш за все, от зараз працює фізична особа-підприємець Андрій Ступачук. Дуже допомагає, тому що він так само має тут землі. І хотілося, щоб великі агрохолдинги, які орендують землю, до 30-го року позаключали договори з орендарями. Але, на жаль, на сьогоднішній день західна агровиробнича компанія ні одної копійки не дає на грейдерування, на про те, щоб зробити будь-що з дорогою і щось по благоустрою. Мешканці Хліборобської поміж собою називають її ще й дружньою. Власними силами зібрали немалі кошти, аби покращити благоустрій вулиці. В майбутньому мріють і про асфальтне покриття. Звісно, що мріємо, але це не в наших силах. Хіба, може, нам колись ОТГ допоможе, чи може закінчиться війна, якась держава трошки допоможе зробити. Бо ми не в силах, наша вулиця одна не в силах зробити. Мінімальні ремонтні роботи мешканці вулиці Хліборобська планують завершити за кілька днів. Своїм прикладом хочуть показати усім українцям. Об'єднавшись, можна вирішити будь-яку проблему. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.